Незважаючи на поступовий спад захворюваності, минулої доби в Одеській області зареєстрували 142 нових випадки коронавірусу, серед них один медпрацівник. У Міноохорони здоров'я зазначають, що від ускладнень хвороби померли 13 жителів регіону. Натомість одужали 1257 осіб. Триває і вакцинальна кампанія. Першу дозу препарату 23 грудня отримали 2600 осіб, другу – вдвічі більше. Поступове щеплення роблять і неповнолітні. Всього в Одеській області підлягає вакцинації 149 935 діток у категорії 12-17 років. Станом на 24 грудня щеплено 2447 дітей першою дозою, це 1,6%, двома дозами 1881 дитина, що складає 1,2%. Крім цього, розпочалася вакцинація бустерною та додатковою вакцинами. Їх вже отримали 46 осіб. Варто зазначити, що додаткове та бустерне щеплення – це дві різні вакцини. Наразі на третю дозу можуть розраховувати люди із слабким імунітетом. Щеплення робиться через 28 днів після другої. Тобто додаткову дозу вводять імунокомпрометованим пацієнтам з метою досягнення кращого захисту від інфекційної хвороби. Щодо ревакцинальної або бустерної дози, яка вводиться з метою посилення імунної відповіді, що згасає з плином часу, громадяни почнуть отримувати відповідно до дорожньої карти. Рухатися ми будемо з третьою додатковою дозою так само, скоріш за все, як з дорожньою картою, тобто поетапно. Наступні люди, які зможуть отримати, це будуть люди 80+, та військові, потім освітяни і працівники адміністрації, де ж, скоріш за все, в червні, а може в кінці травня вже всі люди зможуть отримати третю додаткову дозу. Це основна різниця між даними позиціями. В обласному департаменті охорони здоров'я також зазначили, якщо ви плануєте вакцинуватися в період новорічних свят, то краще це робити зараз, адже відповідно до розпорядження Міноохорони здоров'я, центри вакцинації не працюватимуть 1 та 2 січня.